Упродовж вихідних на Буковині ліквідували 12 пожеж. На одній із них загинула людина, на іншій врятували травмованого чоловіка. 21 січня у селі Станівці Терешанської громади виникло загоряння в житловому будинку, де проживав сам 61-річний чоловік. Під час гасіння всередині будинку рятувальники виявили без ознак життя тіло господаря. Ще дві пожежі виникли у Чернівцях, зокрема на вулиці Південно-Кільцевій горів металевий ангар. Існувала загроза перекидання вогню на споруду, розташовану поруч. Пожежа знищила 500 квадратних метрів площі. Причини встановлюють. Окрім того, 23 січня на вулиці Кармелюка у Чернівцях горів житловий будинок. Полум'я побачили сусіди та викликали рятувальників. Я забігла туди в дім, двері теж, вони якісь такі, ну, не були такі сильно закриті. Я, коротше, увірвалася, там вже було кучу диму. Ну, ступеньки наверх, воно все було в диму. Ну, я чула, що там хто-то є з жилих людей. Тому що кістони віддавалися то. Я вже туди дойти не могла, бо тому що насамперед то вже було все у диму, і то було на другому етажі. І просто почала вже кричати сусідам, то все. Ну, швидко приїхали, все було нормально. Почали дзвонити в екстрені служби, визивати машину, щоб присечь це, тому що розстояння між домами менше, ніж 3 метри, і було дуже опасення, що може перекинутися вогонь на наш дім. У будинку рятувальники виявили 69-річного чоловіка. Вони допомогли йому вийти з охопленого вогнем приміщення та передали медикам, врятувавши чернівчанину життя. Травмованого чоловіка у подальшому госпіталізували. Попередня причина пожежі – необережність чоловіка під час паління.